Українські лікарні готують до безперебійної роботи в умовах можливих блекаутів. Медзаклади оснащують генераторами, паливно-мастильними матеріалами, а також в укриттях облаштовують операційні. Як все організовано і наскільки оперативно лікарні зможуть переключатися на альтернативні джерела? Олена Мендалюк дізналася. Автономна операційна з підведеним киснем та облаштованими робочими місцями для оперативних втручань в одній з найбільших лікарень Дніпра. Вона обслуговує більше 13 тисяч людей. В екстрених випадках тут, не гаючи дорогоцінного часу, лікуватимуть пацієнтів, навіть якщо будівля медзакладу буде знеструмлена. Про всяк випадок, на случай влучання будь-яких ситуацій, є також невеличкі генератори, які можуть використовуватися в будь-якому случаї. Ємкості від 3 до 8 кВт. Кілька місць для оперативного втручання, палати, запаси медикаментів, води та вбиральні. Це все розмістили в укритті. Це укриття може прийняти до себе 800 людей, це можуть бути пацієнти нашої лікарні, а також це медичний персонал. Тут є завжди медичний персонал, що підкаже, де вода, де є аптечки. Також ми подивилися, що лікарня вивісила, скажімо так, на видному місці протигази. Тож можу сказати, що ми готові прийняти пацієнтів у нашому укритті. До викликів, які можуть постати перед медиками, вже цієї зими тут також готові. Лікарня забезпечена 5 генераторами, усі з автоматикою, пояснюють медики. Тобто у разі аварійного відключення централізованого електропостачання впродовж 30 секунд мережу закладу переведуть на альтернативне живлення. Великий генератор, який ви дивились, на 88 кВт один. Він під'єднаний повністю до енергопостачання даної будівлі. В разі відключення світла, блекаута, він може забезпечити повністю функціонування даної будівлі з обладнанням, з ліфтом, з підключенням з інтернетом. Інші 4 менш потужні генератори будуть використовувати під конкретні потреби лікарів. Технічні запаски проведені, є також запаси палива для їхньої роботи. На сьогодні він вже пройшов всі технічні огляди, до осінньо-зимового періоду готовий. Мастила замінили, і у центрі також в наявності є паливо. Альтернативне джерело електропостачання – запорука безперебійної роботи взимку. І це стосується не лише медзакладів, кажуть чиновники. У Дніпрі старались врахувати всі можливі виклики, які доведеться пройти цього опалювального сезону. Запевняють, готові до будь-якого сценарію і робитимуть усе, аби жодна з лікарень міста не зупиняла свою роботу ані на мить, попри будь-які плани ворога. З Дніпра Олена Мендалюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».